Всім привіт, з вами Ігор. І надивився я відосики вже достатньо про твердопаливні котли, як з ними мучаються люди, бо це те, що я бачив, це не можна назвати опаленням, це мучительство якесь. Оце вічно він всикається отим дьогтем, тече, а ті чорні калюжі, в того така калюшка, в того така, ці нарости всередині, той чисте кожен другий день, той кожен день чисте, той раз в тиждень чисте. Ну, видно, що це дуже великий геморой для людей. І сьогодні я запропоную варіант, який, де немає оцих проблем, або вони дуже по мінімуму. Ну, можна сказати навіть практично, що з цих проблем, у цього варіанта, який я запропоную, практично нема. З нього нічого не тече, там нарости теж, ну, все по порядку. По-перше, для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, я не про тверде опалення тут розказую, навпаки, агітую всіх переходити з твердого опалення на опалення тепловими насосами саморобними, бо заводські це там ціни їм не складуть, там такі кошти якісь незрозумілі, нелогічні. О, це найкраще, саморобний тепловий насос, вода, це найкраще, найдешевше, найпростіше, ніякого гемеру, ніякої чистки, обслуговування нема. Просто вмикнув, ну це я вмикаю, можна його взагалі автоматично зробити і навіть наглядати за ним не треба взагалі. Тобто все це вирішається. О, в мене найбільше контенту про те, як зробити тепловий насос на всьому Ютубі. Більше ви, тобто ви потрапили на правильний канал. Вам повезло сильно. О, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, такий собі теж народний. Ну, має все народне. Народне зроблено як можна дешевше, але тим не менше воно все працює і дуже непогано ще й працює. Без інвертора ЕКБ, сонячна електростанція на опалення, ГВС, електроплитка розрахована таке якесь активні навантаження, які не потребують там оті герці, синусоїди і все таке. Тобто, коли є сонце, сонячний колектор і панельки мене забезпечують повністю всім необхідною енергією, тепловою і електричною. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, теж дивіться, кому цікаво мої помилки і т.д. і т.п. Ще є в мене плейлист про енергонезалежне опалення на базі ДЦ 12-вольтового насосика. З AliExpress він дешевий і працює від звичайного акумулятора без інвертора цього 12-220, тобто нема втрат на ці всі перетворення енергії. Працює довго і нудно, тобто якщо блекаут, повністю все виключили, ви з цим насосом будете від одного акумулятора тиждень опалюватися. Це вже перевірено, експерименти, дивіться теж плейлисті, в опису під відео всі плейлисти там є. Ще в мене є консультація, тобто якщо хтось в чомусь сумнівається, чи вийде, чи не вийде, чи щось не зрозуміло, або може не хоче дивитися мої відео, бо їх багато досить, от, хоча треба їх таки подивитися, а потім дзвонить. Ну, дивіться вже самі, хочете спочатку, хочете зразу дзвоніть. О, то дзвоніть, всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі під відео. І так, що я пропоную в цих твердопаливних котлах? У нас так багато в селі роблять, і в мене навіть таке стоїть в пічці. Це просто ребряк. Що таке ребряк? Ребряк це, ну, у нас так це називається, хтось може не зрозуміє, що це таке, там писали, що таке ребряк. Ребряк це водяна рубашка, зварена з труби. Вам і ребряк. Він виглядає дійсно як ребряк. Там виходить, ну, такий найпопулярніший варіант, те, що я бачив, як люди роблять. Знизу дві труби. Ну, тут у мене топка. Уявляєте собі, да, топка, дверка. Тут знизу йдуть у нас дві труби з боків внизу. От. Це вхід системи опалення, тобто обратка, да? Вони роздвоюються і в обидві ці. Потім з оцих труб виходять, отак от багато тонші труби, і вони от таким якби куполом сходяться в центрі. Отак тут рівно, а тут так трошки так от куполом, да? Отак сходяться. От, і тут їх багато. Це, ну, можна з круглої труби, можна з квадратної це зварити. Ну, як вам зручніше, може у вас вже ще якісь там є труби. О, вони сходяться, там довжина, ширина, величина, це вже вибираєте ви самі. Сходяться в оцю центральну велику теж товсту трубу, і з цієї труби вже в нас пішло на систему опалення. В систему опалення. О, оце і є ребряк. Тобто, якщо так подивитися на нього, він дійсно похожий на хребет з ребрами. Ми його і назвали ребряк. О, в нас так його і називають ребряк. То я і так теж кажу. А тобто, це просто водяна рубашка, зварена самостійно або куплена. Вони вже продаються, такі водяні рубашки. Їх уже повно, бо люди цим користують. Уже поняли, що це, мабуть, найкращий варіант твердопаливного котла. Тобто, купуємо цю або варимо самі оцю водяну рубашку, ребряк, і обмуровуємо її кирпичем, цеглою. І все, твердопаливний котел готовий. А можна цеглу вогнетривку використовувати, хоча я не думаю, що там через оці труби там сильно буде лизати вогонь і сильна буде температура. Мені здається, що можна буде навіть звичайною, тільки якісною цеглою, така, що звенить, то будете знати, да? Обкласти, і вона не розсипеться. Хоча вже ви дивіться самі. Я, звісно,
Лучше було б, звісно, вогнетривкою, але дивіться самі, бо вогнетривка зараз не дуже така дешева цегла. Там 200-300 цеглин, оцей водяний, ця рубашка, цей ребряк і все, готовий твердопаливний котел. Ну, це я такий варіант, те, що я бачив, самий популярний. Зварити його можна будь-який, який ви хочете, настільки у вас хватить фантазії якоїсь інженерної цієї мислі, можна з якимись ходами, так як в котлі, можна взагалі навіть взяти водяну рубашку, витягти з старого котла, там десь на металоломі знайти, чи самому там доробити, доварити, чи там якийсь старий потік, там ви його ремонтували. Можна просто взяти цю рубашку, поставити, щось там десь доварить, вхід-вихід, як вам буде зручніше обкласти і цеглою. І буде чудовий котел, який не тече, ніяких калюж не буде з нього. Не буде, бо, ну, я ж кажу, я таким користуюсь. У мене, я показував, у мене десь там відео є про свою пічку. У мене вона, я її не топлю, ну, вона стоїть на всяк випадок, як таке собі. Ну, я ж кажу, на всяк випадок, бо зараз такі буремні часи, самі знаєте. Надіється на електроенергію, не варто тільки на тепловий насос, бо завтра і не стало, і що з тепловим насосом. Тому хай свій пічечка стоїть, вона в мене сама була грубка з плитою, потім я з часом це зрозумів, зробив систему опалення, вмурував, не вмурував, просто плиту підняв, запхнув туди оцей ребряк. У мене такий варіант, ну, попростіше. У мене просто одна стінка ця ребряка, тобто одна труба знизу, одна труба зверху, отак от горизонтально, і між ними такі теж трубочки такої самої товщини, там такий десь довжина більше метра, бо в мене дві плити в довжину, то в мене стало так. О, все під циркуляційний насос, бо система ці пластикові труби тоненькі, ну таке воно, але вже як є, так і є. О, і все чудово працює, як я, наприклад, затоплю пічку, там то в мене радіатор гарячий, теплоакумулятор теж у мене гріється, все чудово працює. Це тільки в мене одна стінка. Якщо зробити так куполом, тобто все, то там взагалі буде не гірше, я вважаю, буде працювати, чим звичайний магазинний, а той за кучу грошей твердопаливний котел, та ще й з такими проблемами і болячками, які практично не можна вирішити. А оце я ж кажу, ребряк, рубашка ця, чи варите самі, чи замовляєте, я думаю, вона дешевше буде, як котел купити. Обмуровуєте, все, ідеально, супер. Кирпіч ніколи не остине, він завжди буде теплий, тобто розпалювати вам буде завжди добре. Ну, переваг дуже багато, я ж кажу, нічого там, навіть якщо може колись там щось почне капати з того ребряка, щось там підтікати, то кирпіч це все в себе впітає, а потім нагріється від огня і випарує в трубу. Тобто калюж у вас точно, це 100% ніяких не буде. Не буде, це я вам гарантую. О, і чистить теж, я ж кажу, от я по своїй експлуатації свого цього ребрячка, скільки я його топив, раніше постійно, ну, коли в мене ще не було теплового насосу, то я його чистив так, ну, хочеться почищу, хочеться, тобто нема там таких наростів, якихось сталактітів, отих чорних, отих сопляків закоксованих, таке, як показують в тих котлах твердопалених, що там робиться, це жах просто, на цьому ребряку такого немає, я не знаю чого, не відбуває. Буває там, може, коли я розтоплю, я дивлюся так через дірочку, о, то там, може, він трохи починає пріть, тобто поки ще не нагрівся, там в системі вода, мабуть, не розпалилась, то він такий мокренький стає. Але там не тече з нього стільки, там, що може там мокре. Потім воно все пропадає, я ж кажу, якщо там щось і потече у вас, то кирпіч це впітає і все. Чистять його, знаю, люди топлять такими ребряками, цими куполами, вони його чистять там, я ж кажу, ну, по бажанню. Це не те, що не почистиш, що там не буде горіти, чи знищиться КПД сильно. По бажанню, хочу почисти, хочу не чищу, там, може раз в місяць, може раз в два місяці там щіткою по металу пройшовся трохи, воно облетіло таке сухеньке, як лушпайочки з тих труб попсипалося і все. Ляпота, ляпота, чого люди не роблять такі твердопаливні котли, я не знаю, може тому, що тут просто треба щось скласти, поробити тут, там якби купив, поставив і все, але ж ну купив, поставив, це желізяка, ви розумієте, що як воно потім вилазить, ця простота. Тобто я от голосую за такий варіант. Ребряк, якась водяна рубашка, там же ви самі дивіться, труба квадратна, кругла, чи це буде готова водяна рубашка з котла, обмурували кирпичем, ляпота. А взагалі-то я це теж розповідав, найкраща зараз комбінація опалення – це тверде опалення плюс тепловий насос. Тобто яка система, може хтось не бачив це відео. По центру у нас, в центрі, якби, центрі уваги, стоїть теплоакумулятор, там на тонну води, там, чи на стільки, ну, чим більше, тим краще. І на нього працює з однієї сторони як тепловий насос, з другої сторони на нього ж працює наш оцей твердопаливний котел, чи оцей змурований, як ви вже там собі побажаєте. О, тобто, поки є електроенергія, ми топимося однозначно, без всяких сумнівів, тепловий
тепловим насосом, як найпростішим, найдешевшим опаленням. От, навіщо себе мучити? Хай собі тепловий насос, прямо в нього, в теплоакумулятор, вмуровується конденсатор, мідна трубка, і все. Він собі фреон туди прямо гріє, закладає те тепло. Не треба ніяких проміжуточних насосів, нічого. Так само, з іншої сторони, пропало світло, ми затопили пічку, хай тепловий насос собі стоїть, у нас ось по малому кругу з цього твердопаливного котла циркулірує вода сама, тобто товстенькі труби ми товстими з'єднуємо, да, оцей наш котел саморобний і теплоакумулятор, і воно само за рахунок оцієї, що труби йдуть вверх, не отак, от вони там петляють там чи ще якось, а труби йдуть тільки вверх, отак, тільки вверх їх треба, або прямо вверх, або гнутими вверх, ну тільки вверх. Тоді буде оця естественна циркуляція, воно собі само піднімається, і так як теплоакумулятор близько, воно само буде затікати, і оцей малий круг буде сам собі нагрівати теплоакумулятор, а потім уже, звісно, з теплоакумулятора, якщо світла немає, то ми вже включаємо цей циркуляційний насосик, там можна його ривками настроїти, щоб менше тягнув з акумулятора. Він уже каняє по системі опалення нашій. Тобто оце найкраща, на мій погляд, в наш час, оцей буремний, який ми живемо, найкраща комбінація системи опалення. Тобто, зрозуміло, да? Теплоакумулятор плюс тепловий насос і твердопали. Фу, от, ну це такі мої думки. Може, в когось є якісь щось добавить, щось краще, хтось так користується, якісь ідеї є. Пишіть, не стісняйтеся, це все приветствується, бо люди, я ж кажу, дуже мучаються з цим. Може, хтось прочитає ваш коментар, як ви вирішили там якісь проблеми за цим твердим опаленням. Це буде дуже цікаво всім, і мені також, і моїм глядачам. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.